15 березня в Харківській області стартувала екологічна акція «За чисте довкілля». В рамках цієї акції в місті Ізюмі планується провести 6 суботників. Про це повідомила начальник управління житлово-комунального господарства Ірина Гавриленко. Під час суботників заплановано ліквідувати 27 стихійних звалищ. Проте минулого року план був приблизно на такому ж рівні, а реально було ліквідовано 135 звалищ. Предугадати, скільки це буде? Ну, поки плануємо. До участі у акції планується залучити 5 тисяч ізюмчан, які прибиратимуть навколо житлових будинків, території, закріплені за організаціями та управліннями. Буде наведено лад на 30 автобусних зупинках. Прибрано 11 кілометрів узбіччя вздовж автомобільних доріг та понад 5 кілометрів прибережної зони. Оскільки здебільшого ізюмчани самі винні в тому, що в місті багато сміття, комунальники нагадують, до міських правил благоустрою було внесено зміни. Тепер на всіх порушників чекають штрафи. Будут проводиться рейди. Каждую пятницу будут проводиться рейды совместно с представителями санстанции и милиции для того, чтобы выявлять этих нарушителей. Но привлекать не только физических лиц, но и юридических лиц. Перший суботник заплановано на 31 березня. За всіма міськими організаціями та управліннями закріплено території, на яких вони і працюватимуть.